Вітаю! Ви дивитесь «7 днів Одеси». Найважливіші та найцікавіші події минулого тижня розглянемо разом із вами за декілька секунд. Статистика захворюваності на коронавірус продовжує бити антирекорди. І Одеська область, на жаль, займає лідуючі позиції. При цьому вакцинація йде в Україні дуже повільно, а Одеса взагалі пасе задніх в цьому процесі. Хоча і вакцини, окрім славнозвісного Covishield, всупереч обіцянкам МОЗу, ми так і не отримали. Буде Pfizer чи не буде – це, як кажуть, науці невідомо. Фейкова новина про постачання вакцини в Одесу наробила шуму на початку тижня. Проте нічого дивного, обіцянки і реальний стан справ в нас часто дуже далеко один від одного. На апаратній нараді в понеділок чиновники звітували, що ситуація з киснем у лікарнях контрольована. Проте на ділі з'ясовується, що все зовсім не так оптимістично. Третій тиждень Одещина перебуває в червоній зоні. Попри це, прогнози невтішні. Щодня кількість хворих, які потребують госпіталізації, тільки зростає, а завантаженість міських лікарень сягає 75%. Так, за останні 4 доби госпіталізували близько 400 мешканців міста. І більшість з них вкрай тяжкі. А ось вакцинація, яка відбувається повільними темпами, незабаром може прискоритися. Все завдяки надходженню американо-німецької вакцини Pfizer. Однак отримати таке щеплення зможуть не всі. До обласного складу надійшло біля 4,5 тисячі доз вакцини Pfizer, яка розрахована лише на осіб, що перебувають в соціальних установах, будинки для осіб похилого віку, обласного та міського підпорядкування та персонал, який їх обслуговує. Щоправда, у громадському центрі здоров'я одразу спростували цю інформацію, бо коли саме Pfizer надійде до України, поки що невідомо. А ось проблеми з киснем в Одесі немає, кажуть чиновники. Так, на початку квітня за бюджетні кошти облаштують додаткові ліжка та закуплять 130 кисневих концентраторів, за рахунок яких переведуть хворих у задовільному стані на амбулаторне лікування. Попри такі амбітні плани мерії, одеські активісти кажуть, що кисню катастрофічно не вистачає, а концентратори закінчуються навіть у комерційних прокатах. В стаціонарах реанімаційних міст нет. Ми видаємо кислород на дом. Якщо почалась медицинська сортировка, чесно скажіть і дайте параметри, щоб люди не визивали зря скорую, а пытались спастись самі или искали для своїх родственников спасения или облегчения смерти самостоятельно. Попри це, міський голова заявив, що все це лише провокації. Та кожен з цих випадків – вигадка. А за допомогою 130 концентраторів кількість тих, хто потребує кисневої терапії після одужання, вдасться збільшити. А як об'яснити тим діятелям, які на нас контролюють і критикують за те, що ми довго у нас лежать больні? Я хочу посмотреть, как они будут выписывать своим росчерком пера человека, который с ужасом в глазах не отходит вообще от кислородного обеспечения, и как после этого они будут работать. Також невтішна ситуація і у закладах освіти. Наразі хворіє близько 150 вчителів, а у 6 школах молодші класи повністю навчаються онлайн. Через це у департаменті закликають батьків залишати дітей вдома та у разі можливості займатися із ними дистанційно. До того ж, кількість хворих серед школярів за минулий тиждень значно збільшилася. Сьогодні у нас 274 класи початкової школи навчаються дистанційно. Минулого тижня у нас було 199 таких класів. З них всього 20 закрито через COVID та ГРВІ. Прийняли рішення, і вся початкова школа перейшла на дистанційне навчання в 6 закладах освіти. А ось заторів у місті побільшає. Попри те, що хоч із затримкою рух вулицею Водопровідною все ж таки відновили, через ремонт асфальтного покриття більшість магістральних вулиць частково залишаються закритими для руху транспорту. Богдан Сівко, телеканал «Медіаінформ». Нестача кисню та кисневих концентраторів. Здається, кожна нова хвиля епідемії нічому нас не вчить. Ми знову не готові і знову сподіваємось
на краще. Перший заступник голови Одеської ОДА заявив, що по області теж напружена ситуація з киснем, а волонтери просто б'ють на сполох. Смертність від COVID-19 знову зростає. За минулу добу країна майже повторила антирекорд по летальним випадкам. Померло 430 чоловік. Лідуючі позиції по захворюваності продовжує займати Одещина. За вчорашній день в області зареєстрували майже 1500 нових хворих коронавірусом. У такій ситуації керівництво області нарікає на недобросовісних підприємців та водіїв громадського транспорту, які порушують карантинні заходи. Одеська область. За минулий місяць 60 тисяч тонн кисню було завезено для лікарень наших. І останнім часом потреба в кисню зростає. Все ускладнюється нестачею кисню та катастрофічною ситуацією з кисневими концентраторами, зазначає перший заступник голови обладміністрації. Про це волає і одеська волонтерка Катерина Ножевнікова. На своїй сторінці в Фейсбуці вона вказала: люди самостійно допомагають вижити один одному. Вони передають кисневі концентратори тим, хто цього більше потребує. За день выдали 22 концентратора, все возвраты. Спасибо всем, кто сегодня снимал своих близких с кислорода. Были такие, которые еще не очень стабильные, но уже идут на поправку. И которые отдавали со словами «пусть дышат те, кому сейчас тяжелее». Попри це, заступник голови обладміністрації наголосив, що зараз головне – прискорити темпи вакцинації. На сьогодні тільки 35% людей, які входять у перші два етапи вакцинації, щепились індійською вакциною. Ми вважаємо, що на цій неділі ми підійдемо до цифри 13 тисяч, і практично та кількість ковішилда, яка на цифрі 26 тисяч, ми скажемо, що це та кількість прививочного матеріалу, яка надійшла до Одеси, то після завершення 13 тисяч прищеплених ми підемо по другому кругу для того, щоб завершити повний цикл прищеплення. Як і минулоріч, до Одеси вже завтра приїде комісія Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Протягом трьох днів вона перевірятиме, чи належним чином керівництвом міста та області організована робота з протидії епідемії коронавірусу. В першу чергу це стосується, звісно ж, медичних закладів, які мають ковідні відділення. Також перевірятимуть роботу транспорту та інші сфери, робота яких має організовуватись чиновниками. За словами Бориса Волошенкова, після перевірки планують випрацювати спільний алгоритм дій, який повинен допомогти Одещині змінити ситуацію на краще. Третя хвиля в розпалі, чи ми вже близькі до її завершення? Чи допоможе нам вакцинація і чи буде вона настільки масштабна, щоб створити імунітет в населення? Чого побоюватися у зв'язку з виявленням в Україні британського штаму коронавірусу? На всі ці питання шукав відповіді мій колега Богдан Сівко. Україна перебуває на плато третьої хвилі пандемії COVID-19. Саме таке припущення виказали вчені Національної академії наук. Однак реальні цифри кажуть інше. Від сьогодні ми посіли перше місце серед країн Європи за кількістю смертей та нових хворих, спричинених коронавірусною хворобою. А пацієнти дедалі частіше стали переносити COVID у більш тяжких формах. Сюзанна разом із своєю донькою Флорою перехворіла коронавірусом нещодавно. Кажуть, їм пощастило. Перебіг був не дуже важким, проте після пережитого дотримуватися карантинних правил рекомендують всім знайомим. Все носим. Маски, антисептик. От, показуємо. Ми переболіли, тому все соблюдаємо. Діляться люди на тих, хто откровенно забивають на все, і на тих, хто придержується. От прям буквально общество розділилось. Хто пережив це, тот придержується, тому що знають, що це дійсно существує. Експерти ж кажуть, до завершення третьої хвилі ще далеко. Мовляв, кількість хворих продовжує збільшуватися, а темпи вакцинації залишають бажати кращого. А у разі, якщо щоденно будуть щеплювати по 270 тисяч українців, як обіцяв міністр охорони здоров'я Максим Степанов, запасів вакцини вистачить приблизно на кілька днів. Тому єдина надія на колективний імунітет, який з'явиться після того, коли перехворіє більша половина українців. Україна буде боротися з коронавірусом естественним путем через естественну заболіваємость. Тобто ми пішли, в отличие от остальных стран Європи,
как минимум Европы, мы пошли по пути создания популяционного иммунитета через заболеваемость. Я думаю, что пик будет где-то вот в районе 20-х чисел апреля, мы на нем постоим недели две. До того ж, зовсім нещодавно в Україні підтвердили зараження британським штамом COVID-19. Однак, аби провести такі дослідження, матеріал відправляють у британські або німецькі лабораторії. Через що тривалість досліджень сягає кількох тижнів. У нас не просто вже британський штам, а мутированный британский штамм – это уже наш штамм. Я здесь боюсь одного, чтобы сейчас немцы не начали его усиленно исследовать, и потом мне оказалось так, что этот штамм еще более контагиозный и более патогенный, и тогда нас вообще забором отнесут, чтобы, не дай бог, этот штамм не прорвался еще куда-то в другую страну. Окрім цього, майже 300 тисяч українців, які вже отримали щеплення індійською вакциною Covishield, можуть залишитися без другої дози, бо через спалахи ковіду в Індії уряд вирішив припинити експорт речовини до тих пір, поки не вакцинує своє населення. А строки надходжень інших вакцин дуже розмиті. Якщо Степан говорить про те, що ми 270 тисяч доз будемо вводити в день, то ми його за один день використовуємо. І більше у нас вакцин не залишилось. Потому что Pfizer к нам придет, как сказал Степанов, в течение ближайших месяцев. А каких ближайших месяцев, он не уточнил. А у нас, по идее, ближайший месяц – май, август, декабрь, это все же ближайшие месяцы, они же впереди у нас будут. Одесити ж після майже року карантину, зізнаються, втомилися дотримуватися карантинних заходів. Однак щеплюватися не збираються. Все через недовіру до вакцини і до слів можновладців. Маски в помещении, заходимо в маски. В парке можно еще, наверное, ходить без маски. Столько и вакцин не будет, наверное. И как столько людей мобилизовать на вакцинирование? У нас этого не будет, наверное. Если бы никто не соблюдает. Это как в Китае бить палками, и тогда все будет нормально. Я думаю, что люди не верят этим вакцинам. Только поэтому. Сейчас единственное, что перестали, это громадский транспорт. То есть раньше в трамвай не пускали, а сейчас уже вот буквально 3 дня прошло, и вот они опять. Значит, это, конечно, неправильно все, но що ж ми поділимо? За статистикою, кожен третій негативний ПЛР-тест насправді має позитивний результат. І яка справжня кількість тих, хто наразі хворіє, враховуючи безсимптомні випадки, та тих, хто просто нехтує тестами, невідомо. Тому не забувайте про свою безпеку та будьте відповідальними. А маски та антисептики вам у цьому допоможуть. Богдан Сівко, Микита Бабенко, телеканал Медіа Інформ. В Одесі відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації та медичної допомоги. Нардепи, члени комітету інспектували роботу декількох проблемних медичних закладів міста. Центр діалізу і нефрології, першу міську лікарню, протичумний інститут та лікарню на залізничному транспорті. Зокрема, у останній нардепи виявили чимало проблем. Разом із нардепами у лікарні побували і наші кореспонденти. Це лікарня залізничників. Тут сьогодні цілий десант із народних депутатів, які намагаються розібратись, чому медичний заклад, на який уряд виділив гроші більше 60 мільйонів, не може приймати хворих на ковід у повному обсязі. Я чую зараз виконуючого обов'язки головного лікаря, струму нема, кисню нема, та вибачте. Ви кажете, що воно, а де воно, на що воно направлено? Ну да, непоганий ремонт. Це зараз для хворих дуже важливо. Перевірка від нардепів виявила, лікарня працює лише на третину своїх можливостей. Із сотні ліжок, які мали б приймати ковідних хворих, працює менше половини. Хоча коштами лікарню забезпечили, а загальна кількість ліжкомість перевищує 300. Сюди треба вже, мають правоохоронця долучати. Звичайно. Не, ну если только сегодня мы узнаем о том, что лікар-сіт не може витримати достатнього кількості. Керівництво лікарні відповідає, гроші уряд виділив не їм, а відповідному фонду «Укрзалізниці». А кошти на підготовку ковідних ліжок надійшли тільки у середині березня. А сама лікарня потребує оновлення електрообладнання та будівництва кисневої станції. Тобто найближчим часом лікарня наповно не запрацює. Якщо нам, допустим, строят кислородную станцию, и у нас идет разводка в отделении, вот хотя бы в каждое отделение по 20 точек. Это будет 20-20-40. Плюс у нас есть еще кислородные концентраторы. В каждом отделении по 20 кислородных концентраторов. Плюс у нас еще там есть 6 точек кислородных ИВЛ, это с другого резерва, это ну, плановые, но мы их задействовали сейчас в инфекционно-эпидемиологической ситуации, скажем так,
екстрено. Аби виправити недоліки, керівництво лікарні має 10 днів, кажуть нардепи. Та ці терміни, на думку керівництва, є нереальними. Це нереально. Ви звините, але це нереально. Я внутрі цієї системи, я практикуючий доктор, і це невозможно. Це повинні працювати бригади 24 години в сутки, вони повинні мінятися, і є нюанси во всьому. Ну, якщо у нас є хто може за 10 днів організувати нам кислородну станцію, зробити кислородну розводку, підключити, завести її в кожну палату, підключити в кожній кроваті, то... Повірте, ми з удовольствием приймемо цю допомогу. Така ситуація не тільки в одеській лікарні на залізничному транспорті. Схожі проблеми, за даними ЗМІ, у відомчих лікарнях Укрзалізниці у Києві, Львові та Харкові. Затримку коштів пояснюють бюрократією. Наглядова рада десь не встигла провести засідання, гроші десь зависли, перенаправили їх до медичних закладів запізно. А під час коронавірусної пандемії такі затримки коштують людського життя. Це ну, абсолютно неприйнятна ситуація, яка якраз тут зараз в розгар пандемії відбувається. 300 місць в лікарні залізничній, 100 з них виведено під ковід. Виділено з початку року 60 мільйонів гривень через Національну службу здоров'я України, НСЗУ. На сьогодні, де-факто, тут 40 місць із киснем, гроші не використовуються, тільки 16 березня було отримано дозвіл від наглядової ради. Дякуємо вам, велика наглядова рада, я у дужках, звичайно, кажу. Одеську лікарню залізничників перевірили у рамках виїзного засідання Верховно-Радівського комітету з питань здоров'я нації та медичної допомоги. Сьогодні нардепи також перевірять діалізний центр, протичумний інститут та першу міську лікарню. А результати перевірки озвучать ввечері. Новий залізний красень скоро з'явиться на вулицях Одеси. Трамвай «Одесей Макс» – розробка працівників «Одеськміськелектротрансу», що обійшлася місту у кругленьку суму, обіцяє бути дуже корисним у перевезенні людей, особливо під час пандемії, коли кожне пасажирське місце на вагу золота. Наші кореспонденти побачили новий трамвай на власні очі. Усі деталі дивіться далі. В Одесі зібрали третій найдовший в Україні трамвай «Одісей Макс». Він вміщує до 300 пасажирів, а також має 62 сидячих місця. Курсуватиме він за маршрутом 7-го трамваю від вулиці Паустовського до Пересипського мосту. Щоправда, це станеться через тиждень-другий, коли співробітники КП «Міськ Електротранс» випробують новенький трамвай. Різниця, звісно, є. Вагон в два рази більше. Естественно, надо учитывать тот фактор, что хвост далеко, очень плохо. Ну, конечно, с правой стороны у нас зеркало есть, с левой стороны не особо удобно, так у нас зеркал нету. Вот. Ну, не могу сказати, що дуже так тяжело. Новенький «Одісей Макс» збирали близько 3 місяців. Він обійшовся приблизно у 21 мільйон. Кузов закупили за 18, а от оснащували трамвай необхідними приладами та обладнаннями працівники «Одесьміськелектротрансу» самостійно. Трисекційний трамвай, не дивлячись на свої габарити, має найнижчу вартість електроенергії на кілометр. Саме тому одеські ноу-хау дістались і до інших міст України. В Запоріжжі тепер курсує трамвай, побудований за нашими технологіями. Я думаю, що якщо колеги з Запорожжя там оцінять цю техніку, може бути, і інші міста задумаються над цим. Це «Одісей» вот такий, як у нас, ну, не производство горелектротранспорту, але по такій же самій моделі, по тим же самим чертежам він зроблений. Всього за останні 6 років комунальники випустили на маршрути міста більше 25 модернізованих трамваїв. Не дивлячись на пандемію, одеське комунальне підприємство продовжує працювати у посиленому режимі та займати лідируючі позиції. 2,5 тисячі людей, середня заробітна плата 14-16 тисяч гривень. Це робочі професії, це створення робочих міст, це дійсно возрождення прославленого підприємства нашого. Коммунального предприятия, которое сегодня несет на себя огромную нагрузку. Цьогоріч «Одеськміськелектротранс» планує самостійно зібрати ще 10 трамвайних вагонів, як звичайні «Одісеї», так і «Одісей Макс». І це дозволить частково вирішити проблему нестачі громадського транспорту, що особливо актуальна під час пандемії. Олена Дубчак, Микита Бабенко, телеканал «Медіа Інформ». В Одесі повним ходом йде робота на дорогах. Дорожні покриття латають з перервами на дощ.
Проте для безпеки руху нам конче необхідна розмітка, бо на більшій кількості доріг вона просто зникла, а це загрожує аварійними ситуаціями. Коли комунальники приведуть до ладу наші дороги, дізнавалися наші кореспонденти. Стерті пішохідні переходи та позначення смуг для руху транспорту. Саме у такому занедбаному стані наразі перебуває дорожня розмітка. Все це може спричинити аварійні ситуації, у яких водій може, сам не знаючи цього, порушити правила. Ігор керує автівкою понад 10 років і каже, орієнтується на дорозі тільки за допомогою дорожніх знаків. Якісної розмітки у місті майже нема. А люди неодноразово вибігали просто перед ним на ледве помітні пішохідні переходи, через що могла статися трагедія. Так нету, дороги ужасные, объехать невозможно, постоянные пробки из-за этого. Делают дороги днем, а не вечером, а не ночью. В час пик просто затруднение, коллапсы в городе. Когда едешь на машине, часто просто не видишь пешехода, пока он не выйдет из-за машины. А бывает это уже и поздно. Комунальники ж кажуть, дорожня розмітка з'явиться, як тільки погодні умови сприятимуть цьому. До того ж, і зміняться схеми руху. Чиновники сподіваються, завдяки таким змінам заторів може значно поменшати. А на Генуезькій за рахунок звуження смуг планують зробити окремо реверсивну смугу, яка у години пік допоможе збільшити пропускну здатність в обидва боки. Вже готові схеми щодо реорганізації дорожнього руху на площі 10 квітня, на вулиці Генуезькій та на 5 станції Великого Фонтану. Після погодження цих схем ми впровадимо їх у дію. До звуження полос будуть розміткою продубльовані, зокрема, тут поворот з другого ряду направо. Звичайно, додаються знаки. Вулиця Генуезька, там планується ширина дорожнього полотна, дозволяє зробити три смуги. До того ж, нову розмітку будуть наносити пластиком, завдяки чому вона буде більш помітною та зносостійкою, а строк служби повинен складати щонайменше 2 роки, завдяки чому зникне необхідність оновлювати її щороку. Та розмітка, яка наносилась раніше фарбою, у неї строк зносостійкості 6 місяців. Тому, відповідно, розмітка, яка буде нанесена з допомогою пластичних масок, буде служити набагато довше. Першочергово планують оновити розмітку лише на магістральних вулицях та біля навчальних закладів. Однак чиновники бідкаються. Проблемних місць дуже багато, тому наносити розмітку будуть поступово, відповідно до пріоритетності безпеки. А ось пішоходам на другорядних вулицях поки що залишається сподіватися лише на взаєморозуміння із водіями. Тому що коли саме тут з'явиться нова дорожня розмітка, комунальники не кажуть. Одесити ж кажуть, деінде розмітка все ж таки є, однак здебільшого пішохідні переходи вкрай непомітні, а там, де їх оновлюють, фарба тримається лише кілька місяців. Тому щоразу, коли треба перейти дорогу, доводиться ризикувати власним життям. Розмітки нет. Как во многих местах. Розбити розмітку всього лиш навсього. И желательно качественной краской, которая должна минимум год держаться. Я хожу только здесь нормальная. А пешеходы, куда мы ходим? Наша жизнь, говорится, если бежать впереди і ні, від пішохідного переходу неізвісно, чим закінчиться. Окрім водіїв та пішоходів, нову розмітку зроблять і для велосипедистів. Так, вже незабаром обіцяють нанести велосмугу вздовж всієї Фонтанської дороги. Богдан Сівко, Микита Каракой, Микита Бабенко, телеканал «Медіаінформ». Через пандемію та психологічні навантаження все більше людей в Україні стають жертвами домашнього насильства. Це явище, на жаль, поширене і в нашому місті. Проте Одеса чи не найперше місто, де такі випадки не тільки констатують, а й впроваджують нові способи допомоги людям, що опинилися в складній життєвій ситуації. Цього тижня через активну соціальну позицію Одеса отримала знак «Місто вільне від насильства» від фонду ООН. Як це допоможе у боротьбі з цією проблемою, дивіться у матеріалі моїх колег. За час пандемії кількість звернень про домашнє насильство збільшилось вдвічі. Саме таку сумну статистику констатують фахівці. Лише на Одещині 22 тисячі звернень. А виною всьому карантин, психологічні проблеми, а також страх людей вчасно зізнатися у насильстві. На превеликий жаль, дійсно в умовах пандемії це явище поширюється. Воно той же вірус, тільки той вірус вбиває здоров'я, а вірус домашнього насильства, він руйнує сім'ї.
він руйнує психіку людини, і це дуже небезпечно для нашого суспільства. Домашнє насильство – це не лише побиття та гвалтування, а також і психологічний тиск, заборони та погрози. Експерти вважають, постійні сварки, словесні знущання схожі за впливом на людину із фізичним насильством. І після такого тиску часто доходить і до фізичних дій. Самі ж одесити зізнаються, куди гірше, коли у такій родині ще й народжується дитина. Ламається психіка дитина, коли діти наблюдають тим, як ругаються батьки. Особливо, якщо батько піднімає руку на маму, допустим. Да, щоб цього збіжати, потрібно все-таки жінкам не мовчати об цьому. Водночас Одеса – перше місто в Україні, що офіційно визнало факт домашнього насильства та почало протидіяти цьому. В нас є спеціальні притулки для одеситів, що потерпають від домашнього насильства. Також в кожному районі міста працюють спеціальні поліцейські мобільні бригади. Люди мають знати, якщо вони дзвонять на 102, вони можуть зразу сказати, що я прошу надіслати поліцейську мобільну бригаду. І приїдуть ті люди, які навчені, як працювати, які володіють інформацією і зможуть зупинити це явище в тій іншій родині. Через активну соціальну позицію Одеса отримала знак «Місто вільне від насильства» від фонду ООН. При наведенні смартфона на QR-код, який на ньому розміщений, одесити побачать всі контакти служб і сервісів з протидії домашньому насильству. Чиновники довго думали, де розмістити табличку. Врешті-решт зупинились на будівлі центру надання адмінпослуг. Саме тут перебуває більшість людей, які звертаються з різних питань, які отримують різні адміністративні соціальні послуги. І тому ця табличка вона буде нагадувати про те, що є така є проблема і що її не треба замовчувати. Чиновники розраховують, що вже через місяць в Одесі з'явиться спеціальна гаряча лінія для жертв домашнього насилля. Також у намірах посилити роботу із освітянами, адже діти не повинні боятися говорити про факти агресії із боку рідних та знати, куди їм звертатися. Ну а поки в Україні працює національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства. Олена Дубчак, Андрій Колоді, телеканал «Медіа Інформ». Жорстокість та байдужість – ці людські риси найчастіше призводять до трагедій. Цього тижня в одному з центральних парків Одеси було отруєно собак. Ні в чому не винні тварини мучилися від болю і померли, не дочекавшись допомоги. Чи знайдуть і чи покарають винних – велике питання, адже одеські правоохоронці такими справами зазвичай не займаються. Трагічна історія в репортажі Богдана Сівко. На околиці Грецького парку вкрай моторошно. Поруч із небайдужими волонтерами, які ледве стримують сльози, лежить тіло собаки. Рижик і ще 4 милих песики, які кілька днів тому раділи кожній зустрічі зі своєю годувальницею, були отруєні. Алла мешкає поруч і протягом останніх 10 років тричі на день годувала пухнастиків. Жінка каже, кожна з тваринок мала всі необхідні щеплення та ніколи не проявляла агресію до перехожих. Однак нещодавно тварини почали зникати одна за одною. Кормили все время, все было прекрасно, хорошие собачки. Я вот сюда подхожу, где колоннада сверху, потому что он вот тут в кустиках всегда лежит. И зову Рыжик, Рыжик. И тут эта веслоухая девочка вдруг бежит и дико скулит. Вона ніколи так себе не вела. Я поняла, що случилась біда. Волонтери, які одразу приїхали на місце, намагалися знайти хоча б тіла тварин. Але після детального обшуку кожного куточка схилів так нічого і не виявили. Однак на сходах знайшли залишки їжі, якою зазвичай не годували песиків. Саме тоді і запідозрили. Собак отруїли. Прийшли, побачили вже трупи. Вчора ми шукали собак, не могли їх знайти. У нас було предположення, що собак отравили. Ну, ми обшукали всі труби, всі кусти. К сожалению, мы их не нашли. Теперь уже понятно, что их отравили, потому что на дорожке там находится пена, как от отравления, и куриные, много куриных ног. Зоозахисники пов'язують це отруєння із випадком, який стався тут кілька тижнів тому. Тоді один з песиків нібито вкусив перехожу дівчину. Після цього активісти неодноразово намагалися домовитися із матір'ю постраждалої та забрати тварину на ізоляцію. Однак у відповідь отримували лише погрози. Окрім цього, вони неодноразово фіксували скупчення підлітків, які з палицями у руках намагалися вистежити тварин та побити їх. 10 днів вчора було з моменту покусу, тобто якби вже опасність того, что если животное больно бешенством,
ушла. Вот, и теперь люди посчитали, что они имеют право розправитися з цими собаками. Аби врятувати отруєних тварин, їм необхідно вести спеціальний розчин, із яким і прибігли до грецького парку активісти. Однак, щоб врятувати тварину, зробити укол необхідно не пізніше, ніж через 15-20 хвилин після отруєння. Це вітамін, який колеться собаки для того, щоб хоча б можна було б притупити дійство яда і довести собаку до клініки. К сожалению, у нас этого не получилось. Правоохоронці, які так і не приїхали на місце інциденту, намагалися переконати активістів, що такі справи не входять в їх повноваження, та їм ніде зберігати тіла тварин. Однак після кількох годин очікування активісти приїхали у відділення поліції разом із тілами песиків, де після довготривалих суперечок поліцейські все ж таки відкрили справу. Шокуюча жорстокість вбивць собак та байдужість правоохоронців змушує засумніватися в наявності людяності деяких одеситів. Кожна з вбитих тварин мала всі необхідні щеплення та була стерилізована, кажуть активісти. Тому після отримання результатів експертизи зоозахисники будуть звертатися до суду. Богдан Сівко, Вікторія Синько, Андрій Колодій, телеканал «Медіаінформ». Ще в минулому році Всесвітня організація охорони здоров'я зареєструвала нову хворобу під назвою «Лонг-ковід». Це так званий постковідний синдром, про який ми чуємо все частіше. Психічні та емоційні розлади, проблеми з пам'яттю та загострення усіх хронічних хвороб. І це ще не повний список усіх ускладнень, на які жаліються люди, що перенесли ковід. Життя після ковіду. Яке воно? І як допомогти своєму організму відновитися? Дивіться у нашому сюжеті. Лікарі та вчені в різних країнах світу дедалі частіше говорять, що у багатьох випадках перемога над COVID-19 означає лише, що людина вижила. А подолати його наслідки – зовсім інша історія. Якщо у вас негативний ПЛР-тест історії з ковідом, на цьому може бути не закінчена. Тут так називаємо капілярно-токсикоз, який відбувається в час острої фази ковіду, і який, собственно говоря, і приводить до исчезновению обоняния, исчезновению вкуса, это же повреждение центров непосредственно головного мозга. Он в последующем может приводить к различным патологическим состояниям, начиная от нарушения когнитивной функции, это тревожность, это депрессии, ну и заканчивая различными вегетативными реакциями, нарушение давления, нарушение сердцебиения. І многим другим. У половини хворих на коронавірус після одужання виникають психічні розлади. Про це каже і Ольга Самара, клінічний психолог з 21-річним стажем роботи. Зараз жінка працює з пацієнтами, які перехворіли на ковід. Каже, нещодавно й сама перехворіла. Проте найбільший страх був, коли хвороба настигла її чоловіка. В одно утро температура взлетіла на 39, ну, з цього понеслась, в принципі, вся наша історія. 15 ноября, сейчас как помню. И после этого, ну, полтора месяца это было просто вот какого-то кромешного ада, потому что поражение легких было 100% у мужа, минимальная сатурация была 56. Ольга из семьи медиков. Рідні добре розуміли, що треба негайно приймати рішення, що робити далі. Тоді придбали концентратор і почали лікувати чоловіка за американськими протоколами. Через тиждень настав пік захворювання. І це водночас, коли їх донька має от-от родити. Получається, що фактично вот я між двох огнів, да, у мене муж фактично в кризову ночь, який говорять, там, возможно, ти не доживеш до утра, да, возможно, ти його до утра потеряєш. І здесь дочка, яка рожає нам как бы внука. Тоді 10-річний син Андрій, який і приніс зі школи вірус, замінював маму, аби та хоч трохи відпочила. Після пережитого Ольга наголошує, реабілітація потрібна як самому пацієнту, так і рідним. Нині у чоловіка Ольги ковіду нема. Однак з'явився нестерний м'язовий біль та біль у суглобах, які не дають можливості жити повноцінно. Я бачила, де пішло нарушення мислення, я бачила, де плала і пам'ять, і, звісно, це було якби просто жутко. Цьогоріч у січні Всесвітня організація охорони здоров'я постковідний синдром виділила в окрему хворобу – лонг-ковід.
Лікарі кажуть, ковід в першу чергу пошкоджує капіляри, а ними пронизаний весь організм. В основному людей пропадає, ну, нарушається, скажімо так, не пропадає, операційна пам'ять, тобто чоловік пам'ятає там, що у нього було в дитинстві, ну, плохо пам'ятає, куди він телефон положив. Или где он там оставил ключи от машины. Почему? Потому что операционная память – это такая нестабильная, ну, структура в мозге, и она как раз находится в подпитке постоянно. Ну и мозг сам находится в хорошем кровоснабжении. Повреждение сосудов приводит к нарушению формирования вот этих белков короткой памяти. Втрата пам'яті, проблеми з координацією, навичками та інтелектом. Такі наслідки коронавірусу можуть проявитися навіть після повного одужання і нетяжкого перебігу хвороби. Адже вражає вона не лише легені, серце та нирки, але й мозок та нервову систему. ВООЗ каже, що кожен десятий пацієнт має патології після ковіду. Ковід обостряє абсолютно всі хронічні процеси, які є у чоловіка. Тобто невозможно зрозуміти, що вистрілить. Бо більше, кількість звернень до психологів за консультацією ситуаціями під час пандемії різко збільшилася. Фахівці відмічають, у пацієнтів втрачається жага до життя, з'являються думки про суїцид. По пацієнтам своїм я бачу, яке кількість суїцидальних мислей на сьогоднішній день вони нам розповідають. В основному, якщо жінка ще якось крепиться, да, тому що на жінці все-таки, ну, наша жінка все-таки, ну, к сожалению, більш сильна, з чим я сталкиваюсь, то, що я бачу, то мы от этого не уходим. А мужчины, они все-таки говорят о том, что все потеряно, и хотят наложить на себя руки. И таких случаев вот за последние недели три было несколько. Психологи радять вести щоденники радощів. Завдяки такій методиці пацієнти після ковіду поступово відновлюються, запускають у своєму організмі когнітивні процеси, роботу мозку, фантазію. Якщо людина відчуває тривогу, то у цьому випадку краще допомагають дихальні вправи. Окрім цього, люди, які виконують бібліотерапію, відновлюються ще швидше. Вообще не говорить не хочется, ничего не хочется делать. Пожалуйста, читайте вслух. Читайте детские сказки, потому что они, ну, во-первых, добрые, во-вторых, они всегда про какое-то чудо, про какое-то добро. И очень сильно прошу читать, как ни крути, поэзию Серебряного века. Хорошая строчка, хорошо ложится, то есть нет вот этой вот коверкности, да, и человек как бы хорошо ее воспринимает. Навіть якщо людина легко перенесла ковід, розслаблятися не варто. Лікарі кажуть, пацієнти довго відновлюють свій імунітет після хвороби. Не думайте о том, что если вам стало легче, вы можете сразу вернуться к своей обычной нормальной жизни, которая была у вас до процесса болезни. Постарайтесь, вот если острый период длится там в среднем 2-3 недели, вот от этого времени еще оставьте себе минимум 2-3 недели на восстановление. Саме тому пацієнти, які перехворіли на ковід легко, підхоплюють інші вірусні захворювання. Отже, висновок один. Маска після коронавірусу необхідна ще більше, ніж до. Адже виснажений хворобою організм дуже вразливий. Бережіть себе і дбайте про своє здоров'я. На сьогодні це понад важливо. В Одеському апеляційному суді пройшло засідання про скасування запобіжного заходу Сергію Стерненко і Руслану Демчуку. На початку засідання суддя дозволила випустити Стерненко і Демчука з клітки в залі суду, щоб вони могли ефективно брати участь в судовому засіданні. А згодом стало відомо, що Сергія Стерненка і Руслана Демчука відпустили з СІЗО під цілодобовий домашній арешт. Усі подробиці знає наш Богдан Максимець. Сергія Стерненка звільнили з СІЗО. Запобіжний захід активісту і його соратнику Руслану Демчуку змінив апеляційний суд Одещини. Активістів перевели на цілодобовий домашній арешт. Демчука Руслана Сергійовича обов'язки передбачені частиною 5 статті 194 КПК України. А саме, перебувати за кожною вимогою до Одеського апеляційного суду. Повідомляти суд про зміну місця свого проживання. Утримуватися від спілкування у будь-який спосіб із потерпілим вщербищем. Адвокати Стерненка кажуть, активіста взагалі мали б звільнити під особисте зобов'язання, адже вирок ще не набув законної сили. А суддя місяць тому відправив Стерненка до СІЗО через надумані причини. Взагалі треба було скасувати повністю запобіжний захід, оскільки запобіжний захід не просив змінити навіть прокурор на стадії дебатів. Відповідно, суддя Попревич Приморського суду міста Одеси, коли відправив
мене до в'язниці. Він одночасно виконав роль прокурора, тому що тільки прокурор має право ініціативи щодо зміни запобіжного заходу на більш тяжкий. Також суддя не дозволила відразу чотирьом народним депутатам взяти на поруки Сергія Стерненка. Своє рішення пояснює неможливістю настільки швидко пом'якшити запобіжний захід. Сьогодні ми повинні розуміти, що відбулося велике досягнення, тому що коли обраний запобіжний захід тримання під вартою, а саме СІЗО, то ніколи не буває такого, що віддають одразу повністю на поруки або пом'якшують і ставлять лише особисте зобов'язання. Завжди йде поступова зміна запобіжного заходу. Тобто це такий ніби стандарт, але головне добитися оцієї точки, коли з СІЗО відпускають на домашній арешт. А попереду апеляція по суті справи Стерненка. 16 квітня той же апеляційний суд розгляне рішення Приморського райсуду, який місяць тому відправив Стерненка та Демчука за грати. Феміда засудила активістів на 7 років ув'язнення за справу викрадення проросійського депутата Лиманської райради Сергія Щербича. Холокост – трагедія, що переніс єврейський народ багато років тому. 6 тисяч євреїв було знищено з нелюдською жорстокістю тільки через їх національність. Свічки, квіти, каміння і, звісно ж, пам'ять, що не дозволить цьому повторитися. 8 квітня одесити вшанували пам'ять жертв Холокосту. Як це було, дивіться у нашому сюжеті. Запалені лампадки, квіти та каміння. Так представники єврейської спільноти вшанували пам'ять 6 мільйонів жертв, загиблих під час Голокосту. Вони зібралися біля пам'ятника на єврейському кладовищі, що побудували так звані американські одесити, в пам'ять про тих, хто загинув просто через свою національність. День пам'яті цієї трагедії під назвою Йом Гашоа цьогоріч випав на 8 квітня. В октябрі 41-го року румыны, которые заняли Одессу, ну и, естественно, тоже немцы, которые были частично в Одессе, на территории Люздорской дороги пороховых складов за одну ночь практически сожгли порядка 25 тысяч невинных одеських євреїв. Тоді румунська земля Трансністрія, до складу якої входила і Одеса, була вбивчою територією. У період Голокосту там поступово знищували євреїв. Їх грабували та вбивали. Вся Європа почала тотальне уничтожение єврейського народу під любим предлогом: репатріація, устроїться на другую роботу, сплошний обман. Он заканчивался газовыми камерами, уничтожение всего, что можно было сделать. Представників цієї етнічної меншини відправляли у гетто та концтабори, де і не йшлося про нормальні умови існування. Людей розстрілювали, травили газом та спалювали живцем. А ті, хто був придатен до роботи, часто помирав від голоду і виснажливої фізичної праці. Скільки розбитих доль, скільки понівечених життів, скільки дітей, що не народилися. Все це жах, який неможливо висловити. Ця катастрофа не повинна повторитися. Вона ніколи не повторится. Поки ми пам'ятаємо об этом, поки существують такі меморіали, строяться такі меморіали, создаються неравнодушними людьми. У зв'язку з карантином, на жаль, традиційних масових заходів не було. Проте запалити свічки пам'яті міг кожен бажаючий. При цьому можна було приєднатися до онлайн-зустрічі Миколаївської спільноти єврейської культури на їх сторінці у Фейсбуці. Пам'ять та туга по жертвах, що поніс єврейський народ багато років тому, назавжди закарбувалася у серцях людей. І тому є надія, що ця трагедія більше ніколи не повториться. Такими новинами відзначився цей тиждень. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось за 7 днів.